Вітаю всіх, хто нас слухає. Це медлабораторія на Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Мене звати Дмитро Сімонов. Наші постійні слухачі знають, що в медлабораторії ми говоримо тільки про важливі речі пов'язані зі здоров'ям та медициною. Сьогодні у нас в гостях директор компанії Фармаксі, кандидат медичних наук, Юрій Лебідь. Вітаю вас, пане Юрію. Добрий день. і дякую, що до нас завітали з паном Юрієм. Ми сьогодні протягом наступної години будемо говорити про клінічні випробування ліків. Якщо говорити простою мовою, чому саме таку тему ми обрали? Справа в тому, що випробування ліків з одного боку це тема, оповита міфами. В першу чергу, міфами негативного характеру. З іншого боку, ці випробування для багатьох людей єдиний чи не єдиний чи майже єдиний шанс отримати лікування, яке вони у жоден. Інший спосіб отримати не змогли б. І сьогодні будемо розбиратися, як же працюють клінічні випробування, і будемо старатися розміяти міфи навколо цього питання. Пане Юрію, для початку маю таке питання: є ліки, якими користувалися наші батьки, наші дідусі, наші бабусі, також так само, але є ліки надсучасні. Як взагалі з'являються на світ нові ліки, ті, яких вчора не було, ми про них не знали, і ніхто про них не знав. Насправді це питання дуже комплексне і складне, тому що знайдення винахід нового лікарського засобу він займає зараз десь від 6 до 10 років. І це дуже-дуже складний процес, починаючи від синтези, синтезу десятков, десятків тисяч молекул, які потім у багато Проходять багаторівневу перевірку. Спочатку ця молекула чи якийсь хімічний синтезований, синтезована речовина вона проходить певну кількість доклінічних досліджень. Потім, після того, як виконані доклінічні дослідження, вони можуть бути визнані безпечними і тільки якщо. Повністю доведена їх безпечність на цьому рівні, починається перша фаза клінічних досліджень, і тут треба дуже чітко розрізняти, що клінічні дослідження є глобально двох типів. Перший тип це клінічне дослідження, яке проводиться на здорових добровольцях, яким чітко кажуть, що це перший досвід використання молекули на людях, вони отримують певний гонорар, їх. Права певним чином захищені, і вони знають, що це певний ризик. А потім, коли ми кажемо про ті клінічні дослідження, в яких включають хворих, то в цей момент хворі отримують той препарат, по якому зібрано доказову базу, і чітко зрозуміло, що на людях він безпечний, він не шкодить здоров'ю, і тому його можна вивчати на хворих. Відповідно. Це певний цикл, певна фаза розробки нового препарату. І я скажу, що всю історію медицини можна розділити на два етапи. Перший етап це доклінічних досліджень, і цей етап коли десятками сотнями років використовувалися певні засоби, які не мають жодної ефективності, і це. Можна було довести і довели, довело людство тільки тоді, коли вони знайшли спосіб, як саме правильно можна доводити ефективність або неефективність лікарського засобу. Відповідно, навіть, навіть ми, навіть мене ще лікували гірчичниками, банками і тому подібними засобами, які не мають жодної доведеної ефективності. Але використовувалися традиційно, тому що так, так завжди лікували. Тому клінічні дослідження, перше, це е, чіткий спосіб довести, що якийсь препарат він не працює, і його перестати застосовувати. І друга важлива цінність клінічного дослідження це винахід радикально нових революційних лікарських засобів, які е, можуть лікувати ефективно ті хвороби, які. Ще вчора не можна, неможливо було вилікувати. Ну з до речі, ви сказали, що сьогодні люди вже вчені, ваші колеги вміють доводити, що той чи інший препарат є ефективним або неефективним. А в нас тут була ціла програма, де ми з гостем фахівцем розбирали таку ситуацію, що ми сьогодні маємо буквально мільярдний ринок так званих фуфломіцинів, тобто так, препарати, так. які дуже зовні схожі на на ліки, але насправді ліками. Не є, ну але це власне десь окрема тема, яку я повторюсь, ми вже розібрали. А що хотілося би ще зрозуміти? Будемо відвертими, і скажемо, що більшість сучасних ліків, особливо тих ліків, які використовуються для лікування таких серйозних захворювань, вони виробляються не в Україні і винаходяться вони не в Україні. Разом з тим, ми знаємо, що клінічні випробування цих ліків для того, щоб вони з'явилися, вони проводяться чи свого часу проводились саме в Україні. Ну а в чому тут полягає бізнес-логіка? Ось виробників цих ліків? Чому вони не випробовують їх на а, своїх співгромадянах, американцях, своїх співгромадянах, німцях, французах і так далі, а на українцях? Дивіться, ну питання так задано, ніби це ніби це погано. Я, я, я сподіваюся, ми дійдемо до питання, чи це погано, чи це а чи я це намагаюся гарно. зрозуміти е, бізнес логіку. <кій> бізнес логіка досить проста, тому що е, клінічні дослідження починаються з того, що треба розрахувати певну вибірку, тобто кількість пацієнтів, які повинні бути включені в клінічне дослідження, для того, щоб е, потім отримані дані можна було переносити на. Весь, весь, всю земну кулю, всю людську популяцію. Відповідно, кількість таких пацієнтів у певній третій фазі вона може складати сотні, тисяч і навіть десятки тисяч пацієнтів. І для того, щоб скоротити час включення певної кількості пацієнтів в дослідження, великі фармкомпанії вони формують певний кантрі-ліст. І вони враховують, де їм краще провести клінічні дослідження. Вони з'ясовують дуже велику кількість параметрів перед тим, як прийняти рішення, чи йти, чи не йти в певну країну. І, відповідно, європейські країни вони виграють цю, цю конкурентну боротьбу, і найчастіше західні великі фармацевтичні компанії вони приходять з клінічними дослідженнями. Відповідно з грошами, і відповідно з дуже ефективними і сучасними підходами, вони приходять не в Україну. І е, іноді, коли вже, скажімо так, е, перед ними є певні виклики, то вони розглядають Україну і в, в деяких випадках приймають рішення, окей, ми будемо проводити клінічні дослідження в Україні, е, і таким чином ми маємо певну кількість затверджених. Державним експертним центром клінічних досліджень кожен рік, і це дає можливість почати проведення клінічного дослідження в Україні з використанням, скажімо так, українських медичних центрів, включенням українських пацієнтів, і тому бізнесова логіка дуже проста: швидше наберемо пацієнтів, швидше вийде лікарський засіб на ринок. Але з їхнього боку, така ситуація така, що вони б, в принципі могли б і не приходити в Україну взагалі обійтися без неї. Тоб вони приходять сюди за залишковим принципом, як я вас зрозумів за залишковим принципом. Вірно зрозуміло, цікаво, якщо подивитися на питому кількість кліндосліджень досліджень в таких країнах, як, наприклад, Японія, як, наприклад, Туреччина чи. Австралія, то там ця кількість, я маю на увазі питома на з розрахунку, там, наприклад, на 100 тисяч вона є або меншою, ніж в Україні, а тут вона є малою про що власне ви сказали, або майже такою співмірною. Ось чим це може пояснюватись? Ну, скажімо, Туреччина, я би ще міг якось вгадати, а ось така інноваційна країна, як Японія, чому там так мало клінічних досліджень? Я думаю, що це може пов'язано з тим, що з розповсюдженістю певної популяції, і, відповідно, якщо виробник хоче продавати певні ліки в країнах серед європеоїдів, то, відповідно, він повинен отримати доказову базу з європейської популяції. Відповідно, я можу тільки цим пояснити те, що в даному випадку Європа виграє, але я б радив перевірити, тому що я знаю, що Японія зараз дуже сильно зростає в кількості затверджених клінічних досліджень, і як ринок вона стає надзвичайно привабливою. Тому думаю, що якщо взяти сучасні дані, то вона буде вигравати перед, перед Україною. Але разом з тим існує такий фактор, що дослідники враховують генетику, умовно кажучи, на азіатів ті чи інші ліки можуть діяти інакше, ніж вони так. діють на людей, на європейців так зрозуміло. А ще ось таке питання: ліки від яких хвороб, якщо дивитися на цифри, випробовують найчастіше в Україні? І чи відповідає, відповідає ці цифри світовим показникам? Структурі найчастіше проводяться клінічні дослідження в галузі онкології, в галузі пульмонології і неврології. Тобто це три такі головні, головні напрямки, в яких зараз йдуть клінічні дослідження. І, в принципі, структура повторюється у світі, от тому тут немає якоїсь великої різниці. А саме ці три напрямки, тому що вони є привабливими з бізнесової точки зору для виробників, чи тому що ці, від цих хвороб, скажімо так, більше проблем, ніж від інших хвороб. Чому так? Перша, перша відповідь це те, що канцерогенез це, скажімо, така хвороба, яка, скажімо, призводить до, до смерті пацієнту, пацієнта і нема. Зараз якогось такого золотого стандарту препарату, який би вилікував, припустимо, там третю-четверту фазу цього захворювання. Тому великі надії зараз покладаються на те, що такі, такі ліки ефективні і з меншою кількістю побічних явищ будуть винайдені, і тому відповідно розмір цього ринку і розповсюдженість цих хвороб вона. Дуже велика. Припустимо, перша причина смертності в світі це серцево-судинні хвороби, а потім йдуть хвороби пов'язані з канцерогенезом. Тому, відповідно, розповсюдженість цих хвороб вона диктує певний напрямок інвестицій з боку великих фармкомпаній. І друге, це те, що, припустимо, раніше, 10 років тому. Головна кількість трайлів була присвячена серцево-судинним захворюванням. зараз вже є досить гарні препарати, які можуть знижувати артеріальний тиск, які значно знижують вирогідність інфарктів та інсультів. Тому, тому для, зараз для того, щоб знайти ще якийсь більш ефективний препарат, треба набрати. Десятки тисяч пацієнтів для того, щоб оцю мізерну ефективність досягнути. Тому це певна логіка, по якій мислить світовий фармринок. Тобто, тут, тут цікава ситуація виходить, що певною мірою ці серцево-судинні захворювання їх вже не те, щоб подолали, але досить непогано з ними медицина сучасна навчилася справлятися. І щоб якось покращити цей результат, треба додати дуже дуже. Багато зусиль зрозуміла ситуація. Давайте ми зараз зробимо невеличку паузу, послухаємо новини. Я нагадаю, що це медлабораторія на радіо НВ. І в гостях у нас сьогодні кандидат медичних наук, директор компанії Фармаксі Юрій Лебідь. Залишайтеся з нами. Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Нагадую, це медлабораторія, проект присвячений здоров'ю та медицини. Медицині. Перепрошую, мене звати Дмитро Сімонов. А в гостях у нас сьогодні кандидат медичних наук, лікар, директор компанії Фармаксі Юрій Лебідь. Говоримо ми про клінічні випробування. Тобто, це такі, такий, спец такий спеціальний процес, коли виводяться на ринок нові. Ліки, яких ще ніхто ніколи не використовує, ось вчені знаходять якісь певні молекули, певні сполуки, а потім відбуваються процедури, завдяки яким можна з'ясувати, чи насправді вони є безпечними, ці нові речовини, чи насправді вони є дієвими. Наскільки вони є дієвими у порівнянні з тими, що вже. Існують, і тут треба сказати, що навколо цього процесу є багато різних міфів. Ну, якщо так сказати, дуже простою мовою, дещо можливо спростити, то звучать вони так: на нас випробовують нові препарати, якісь там умовні буржуї, якісь там умовні. Вороги, ось на своїх людях, вони не хочуть випробовувати ці препарати, тому вони привозять до бідних нещасних українців, які ніяк нічим не захищені, ніякими законами, і ось тут дивляться, що ж з ними там станеться. Насправді, якщо сказати, відповісти коротко на ці міфи, то це все не відповідає дійсності, тому що кількість клінічних випробувань в Україні є меншою, ніж у Якщо не всі, то більшості розвинених країн, я не знаю, чи в пана Юрія є найсвіжіша статистика, але те, що вказувала Уляна Сопрун станом десь приблизно на півроку, це було 502 клінічних дослідження, відбувається в Україні. Я не думаю, що ця цифра якось мала би змінитися кардинально, хоча так вона могла змінитися за ці півроку. Ну, ця цифра ще менша, якщо ми візьмемо потужні дослідження, в яких включаються сотні пацієнтів. І я бачив статистику, що це десь біля 280 клінічних досліджень, в яких включають суттєву кількість пацієнтів. Тобто, це мізерна цифра. В Польщі це біля тисячі клінічних досліджень. в Швейцарії, в Франції, в США, в Канаді ця цифра в десятки разів більша в перерахунку на 100 тисяч населення. Тому насправді це дуже цивілізований процес, і коли проводили певне соціологічне оцінювання в Америці, то на питання, чи хотіли б ви бути залученими в клінічні дослідження, якщо б це було вам показано. 85% таких респондентів вони відповідають так, звичайно, ми, б, ми б доєдналися. В Україні такої репрезентативної статистики немає, але за моїми оцінками, це 5-7% в найкращому випадку, 10% люди погодилися з тим, що дійсно це може бути прийнятно для них. В інших випадках це буде. Досить, досить стійка така відраза, і це велика проблема, коли е, приходить клінічне дослідження з інноваційним препаратом, який коштує десятки тисяч доларів на курс лікування. Людина не може собі дозволити таке інноваційне лікування, нема коштів, і вона відмовляється від, від цього лікування в межах клінічних досліджень і шкодить своєму здоров'ю. Оце найбільша проблема, з якою е, треба боротися. І дуже прикро, що клінічні дослідження попали в. Одну компанію з вакцинацією, от коли хтось почав казати, що вона небезпечна і неправильна, і ми маємо тепер епідемію кору і, і так далі. І наше завдання довести і показати людям, що клінічні дослідження проводяться в межах європейських стандартів. Законно є певна регуляторіка, яка Перекладена фактично з американської і впроваджена в Україні, і є певні структури, які дуже чітко слідкують за тим, щоб клінічні дослідження в Україні були проведені за тими самими етичними стандартами, як і клінічні дослідження в Європі. Пане Юрію, оця ситуація, яку ви змалювали, що людині буцімто пропонують взяти участь в клінічних випробуваннях, а вона відмовляється. Тобто це ситуації, які реально виникають в житті, реальні. чи це якісь абстрактні? Це абсолютно реальні е, ситуації. Е, я входжу до, до складу Української асоціації клінічних досліджень. Е, ми дуже плідно спілкуємося в е, цій групі, і на, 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 на зараз це дуже велика проблема, е, тому що. Е, Дуже складно привести спонсора в Україну. Ми можемо потім поговорити, чому вони не йдуть в Україну. Спонсор – це виробник, виробник. майбутніх ліків, правильно? Виробник, але в термінології клінічних досліджень він, він маркується як спонсор. Дуже складно завести клінічне дослідження в Україні, дуже складно отримати погодження всередині. Дуже складно започаткувати це дослідження, і потім, казалось би, все є. Приходить спонсор, є ліки, є протокол. Є допомога для хворого, а він через свою необізнаність він не, не, не підписує інформовану згоду, тобто він не, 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 не дає добровільну згоду на участь в клінічному дослідженні, і таким чином він не, не, має, не має можливості отримати ліків на, на дуже велику суму. Я ж чув про інші ситуації, дещо протилежні. Я не заперечую, що ті ситуації, які ви описуєте ви що вони трапляються, але розповідають інше, що люди, які хворі, ну це вже якісь називаємо це так серйозні хвороби, вони навпаки шукають можливості. Взяти участь в Україні в якихось клінічних дослідженнях нових препаратів, які можуть бути ефективними. Ось з вашого досвіду таке трапляється, чи це швидше це дезінформація? Це виключення з правил. Дійсно, є от те, що я сказав: 5-7 відсотків вони дадуть згоду, якщо їм запропонують активно, і ще менше активно шукають клінічні дослідження. Це найбільш обізнані люди українці. В певних випадках вони переїжджають з міста в інше місто, щоб лікуватися в межах певного клінічного дослідження, яке ініційоване, припустимо, в Дніпропетровську там дуже потужний центр, і туди люди переїжджають на певний час, поки йде ця, ця клінічна програма. Іноді люди шукають навіть за кордоном ініційовані клінічні дослідження, які в яких вони можуть прийняти участь, тому що в кожному клінічному дослідженні окреслено дуже чітко, з якими певними показниками здоров'я можна включати пацієнта в це дослідження. І може бути співпасти хвороба, може співпасти вік, може дуже багато факторів підійти, для того, щоб людина була включена в клінічне дослідження, але якщо один фактор не підходить, він вже не може бути включений. Тому іноді люди, навіть українці, їдуть за кордон, щоб мати змогу отримати надсучасне лікування. Чому? Тому що той препарат, який зараз приймає пацієнт в межах клінічного дослідження, він буде продаватися в аптеці через 3-5 років. Тобто це, це навіть це супер надсучасне лікування, яке можна отримати зараз в межах, в межах такої практики. Пане Юрію, але ось тут не зовсім зрозумілий такий момент. Якщо ми кажемо про клінічні випробування препарату, це означає, що він ще не затверджений, що ще остаточно до останньої коми після чи до останньої цифри після коми не зрозуміло, якою ж буде його ефективність, не не до кінця зрозуміло, якими будуть побічні ефекти, чи їхня частота, чи їхня величина. але... Ну, ось ви кажете, що для людини це має бути обов'язково благою. А чи можемо, ну, це певною мірою лотерея, а чи може бути таке, що ось людина погодилася брати участь в клін дослідженнях, а виявилося, що цей препарат ну він ну, взагалі мало ефективний, або навпаки, він виявився там шкідливим. Ну, зрештою, таке ж буває? Таке може бути. Дійсно, остаточне рішення приймається після того, як проаналізовані всі отримані дані, вони обробляються статистично. І клінічні дослідження це науковий проєкт, після того, як зібрані дані, вони обробляються статистичними методами, і потім тільки математично можна зробити висновок, що дійсно цей препарат краще, ніж той, що раніше застосовувався. Але було проведено певне дослідження, в яке включили біля 20 тисяч пацієнтів. І це дослідження було проведено в Європі і було присвячено порівнянню. Чи відрізняється якість надання медичної допомоги в стандартній європейській практиці з їх стандартами лікування найкращими стандартами лікування? І чи відрізняється вихід чи польза для пацієнта в порівнянні з участю в клінічному дослідженні? І було отримано дані на дуже великій вибірці, що участь в клінічному дослідженні дорівнює? По показнику безпеки і по показнику ефективності найвищим європейським підходом до лікування. Тепер, якщо ми цю статистику спробуємо перенести на українські реалії, то можна сказати, що в українській медицині пацієнт не має такого рівня діагностичної, скажімо, уваги до, до свого здоров'я, не має доступу до такого, такого рівня терапії. І тому в українських реаліях в середньому участь в клінічному дослідженню буде точно ефективніше і безпечніше, ніж стандартна лікувальна практика. Але тут треба наголосити на одному моменті, який можливо він не прозвучав явно, але не всі слухачі, напевно, знають про те, що люди, які беруть, Участь у клінічних випробуваннях нового препарату вони не лише, тобто того препарату, який якого ще немає, який напевно що появиться через 3 чи 5 років. Вони не лише безкоштовно отримують цей препарат, який може коштувати ну з точки зору пересічної людини просто якихось божевільних грошей, але він ще й. Отримує весь пакет, скажімо так, медичних послуг, включаючи всі необхідні діагностичні так, процедури і ті ліки, які він має приймати разом із цим серйозним, скажімо так, препаратом. Тобто він це все отримує пакетом, а не сам ось лише один такий препарат. Так, це дійсно так є. В клінічному дослідженні прописується певний протокол клінічного дослідження, і там описується, яка який обсяг діагностичних. І терапевтичних засобів надається безкоштовно в разі включення цього пацієнта в клінічне дослідження. Ще ось, що не зовсім зрозуміло. Ми ж знаємо, що сучасні препарати вони тестуються таким чином, що частина людей отримує плацебо, тобто, як то кажуть, Пусти. пустишку, так? а частина отримує препарат, але ні. Самі ці люди, ні навіть їхні лікарі, які їх лікують, вони не знають, що отримує той чи інший пацієнт, тому що це все зашифровано. От питання в тому, чи не програють ті люди, яким лотерея ось дала приймати плацебо. Це гарне питання, досить, досить таке влучне. Дивіться, зараз сучасна практика в клінічних дослідженнях базується на тому, що майже у всіх випадках. Клінічне дослідження буде порівняльним, а не плацебо контрольованим. Якщо перевести це з термінологічної бази на, на звичайну мову, то етичні органи, які перевіряють конкретне клінічне дослідження на його етичність, вони перевіряють, чи можна такого пацієнта залишити фактично без лікування. І на, на зараз є. Майже під кожен препарат є свій препарат порівняння, або золотий стандарт, стандарт, або препарат, який має непогану ефективність. І у всіх випадках, якщо можна знайти альтернативний препарат, яким лікується в стандартній звичайній практиці, це буде дослідження порівняльне і буде порівнюватися ефект новітнього препарату з ефектом того препарату, який стандартно використовується. Плацебо контрольовані дослідження зараз можуть бути запущені тільки у випадку ситуації, коли випробовується препарат для хвороби, для якої зовсім немає ніякого лікування. Пане Юрію, давайте ми зараз тут кому поставимо, підемо на перерву і повернемось за кілька хвилин. Залишайтеся з нами. Це медлабораторія. Нагадую, це медлабораторія на радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. В гостях у нас сьогодні Юрій Лебідь, кандидат медичних наук та директор компанії Фармаксі. Говоримо ми про клінічні випробування препаратів. Це спеціальні, скажімо так, процедури, завдяки яким новітні інноваційні ліки взагалі з'являються на ринку. І ось під перед тим як піти на перерву, пан Юрій розповідав про те, що сьогодні вже в сучасних клінічних випробувань далеко не всі вони відбуваються. Із участю плацебо, але є випадки, коли порівнюється дійсно препарат, який компанія хоче вивести на ринок, і з іншого боку плацебо. Ось, будь ласка, пане Юрію, продовжуйте вашу думку. Це, цей підхід використовується коли немає революційний якийсь препарат для якоїсь хвороби, для якої зовсім немає лікування. Наприклад, це орфанні захворювання чи рідкісні захворювання чи захворювання, які пов'язані з дефектом якогось гену. І раніше ця, ця людина часто це дитина, вона не отримувала ніякого лікування, навіть якщо діагноз поставлений коректно. І зараз великі фармкомпанії вони знаходять способи синтезувати певні ферменти чи гормони, які не, не виробляються в організмі через, яких, через якийсь дефект. І для того, щоб довести ефективність таких, таких засобів. Можна проводити плацебо контрольоване дослідження, і це є етичним, і в даному випадку ми не наражаємо хворого на якісь додаткові ризики. Зрозуміло. Є такі, як це кажуть, апокрифи, перекази, що ось, ніхто не знає, що отримує пацієнт, чи він отримує плацебо, чи він отримує справжні ліки, але є люди, які здогадуються це медсестри які бачать, як скажімо, той чи інш, та чи інша субстанція, яку має випити хворий в лікарні, як вона розчиняється. і Ось вони виглядають по-різному в процесі розчинення. Це ось така байка, чи це може мати якісь реальні підстави під собою? Це більше байка, тому що є такий підхід, він називається маскінь, тобто маскування. Цього цієї різниці між одним інгредієнтом чи одним препаратом і іншим, через колір порошку, через колір чи форму таблетки, і таке інше. Тому є певні технології або маскування цих, цих препаратів, і не лікар, не пацієнт не буде знати, що саме він отримав. І якщо це ми будемо казати про... Розчинні речі, є блайндед певний фармацевт засліплений, і тільки він може в тій кімнаті маніпуляційний, він може зробити розчин, і тільки він може знати, що саме там далі потім буде введено. Тобто є певні механізми, які дозволяють провести це дослідження так, щоб не було якогось свідомого чи несвідомого впливу. Людини, лікаря чи пацієнта, які можуть спотворити отримані дані. Ось така ситуація. Хворий на складну, важку, небезпечну для життя хворобу, припустимо, це якась онкологія. Він потрапив до клінічних досліджень. Він протягом, припустимо, там, 4 чи 5 років, я не знаю скільки точно, він бере участь в цих дослідженнях. Препарат, на щастя, працює. Все добре, він би не мав жодного іншого способу отримати цей інноваційний препарат, який ось через кілька років має з'явитися на ринку. Цей препарат коштує там просто тисячі доларів. Що ця проста людина вона їх не має і ні нізвідки не зможе взяти. І тут. А компанія виявляє зрештою через 4 роки цих клінічних досліджень, що препарат справді працює. Треба припиняти клінічні дослідження. переходять до цього пацієнта, кажуть, ви нам дуже допомогли. Все ми припиняємо до побачення, ви можете йти додому. Більше ми вам не надаємо цей препарат. Ось так, власне, це. Відбувається, людина фактично залишається без, без цього лікування, чи там якісь інші діють альтернативні процедури? Може бути по-різному, може бути так, як ви кажете. Тобто протокол передбачає протокол дослідження, або план, або програма клінічного дослідження, якщо більш, більш доступно казати, цей протокол він передбачає певну, певний. Певний цикл, певний час, коли пацієнт забезпечений цим препаратом. Дуже часто фармкомпанії повинні збирати віддалені якісь такі ефекти цього препарату, тому навіть після закінчення клінічного дослідження є такі follow-up протоколи які передбачають далі теж Якби постачання цього препарату, навіть коли жодні дані не збираються. На такій же безоплатній основі На такій це може же безплатній основі дані не збираються. Вже в межах вже отриманих даних можна зробити висновки, але спонсор постачає такі препарати безкоштовно, і це його ініціатива. І ці тонкощі вони прописані в інформованій згоді і. Пацієнт навіть до, до, до того, як він буде включений в дослідження, він з цими тонкощами вино От, І тому от, поточна практика така. Зрозуміло. А от як виглядає ця інформована згода? Тому що ну, все-таки випробування? Нових хімічних речовин, їхнього ефекту на організм, це дуже такі складні речі з багатьма нюансами, Ось приносять, умовно кажучи. Лікарі, чи там співробітники, якомусь бабусі чи дідусеві. Такий документ я можу собі уявити, наскільки він там на десятки сторінок і кажуть, будь ласка, підпишіть. Ну, я перепрошую, це ж людина, вона просто, напевно, що не зрозуміє, що там написано. Як це, як це відбувається на практиці? Чи, чи наближаються ці документи, якось до розуміння простої людини, не фахівця? Так, гарне питання. Дивіться. Є ціла дуже, дуже відповідальна процедура підписання цього інформованої згоди, і це процедура отримання інформованої згоди. І вона не може тривати 10 хвилин по, по стандарту. І в наказі, який є в нашому регуляторному полі українському, це 690-й наказ, який дуже сильно відповідає. GCP-стандарту використованому в межах європейських і американських клінічних досліджень. Тобто, я хочу наголосити, що наше регуляторне поле і вимоги до технології проведення клінічних досліджень і до його етичності, вони чітко співпадають з європейськими. В даному випадку немає якихось шпарин, які закладені в нашу законодавчу базу, щоб то включити чи ініціювати дослідження, яке менш етичне, ніж в Європі. Це, це така певна ремарка. Відповідно, є процедура отримання цієї цього, цього інформованої згоди, і в стандарті написано, що інформована згода повинна бути адаптована до розуміння звичайної людини. Там в тексті цієї згоди повинно. Бути розтлумачено значення невизначених термінів і незрозумілих термінів для людини. Це друге, третє, треба надати час на те, щоб людина ознайомилась і прийняла дійсно свідоме рішення. Четверте, вона може забрати цю інформовану згоду додому і отримати годину чи добу, чи дві, чи три на ознайомлення і більш ретельне вивчення. Далі лікар повинен відповісти на всі питання, які можуть виникнути в процесі обговорення цієї, цієї інформованої згоди. І тому це дійсно дуже важливий етап, і вона дійсно пишеться таким чином, щоб вона була максимально зрозуміла для звичайної людини не спеціаліста в клінічних дослідженнях чи людині з медичним дипломом. Зрозуміло, повертаючись до фуфломіцинів, так званих, як ми їх називаємо, принаймні я їх називаю, ми вже про них говорили. Ось вони теж, буцімто, перед тим як потрапити в аптеки, де їх наші громадяни, як показує статистика, активно купують. Вони теж проходять клінічні випробування. Але, як пояснювали ваші колеги, не зовсім такі клінічні випробування. От Чим погані клінічні випробування, умовно так кажучи, відрізняються від хороших правильних. І хто встановлює цю межу між поганими клінічними випробуваннями та хорошими? Дивіться, погане клінічне випробування це таке випробування, яке відбулося з порушенням або методології, або кількості включених пацієнтів, або міряли не те, що треба міряти. Припустимо, якщо ми випробовуємо препарат, який повинен знижувати артеріальний тиск, то ми повинні міряти артеріальний тиск. Але є більш складні хвороби, в яких, скажімо, застосовується препарат, і дещо складніше визначити той критерій, по якому він показує свою ефективність. Тому. Це досить складне питання і гарний протокол, цей план, про який ми сьогодні згадували, клінічного дослідження, він побудований з клінічної академічної, наукової і статистичної точки зору, він повинен бути побудований правильно. Це перше. Друге, треба розуміти, що клінічне дослідження це процедура отримання. Певної доказової бази про ефективність і безпечність препарату. Це одна така сфера. І інша сфера це реєстрація лікарського засобу. Там трохи ну, свої цікаві процедури, в межах яких до різних препаратів, різної природи, скажімо, скажімо ну, до різних препаратів різні вимоги, як чи можна його реєструвати, чи не можна його реєструвати. І тому, мабуть, колись було, була можливість зробити напівлітературний огляд, або зібрати не, не, дуже, не дуже велику кількість даних або, або не в межах GCP стандарту, це певний стандарт проведення клінічних досліджень. І, мабуть, якимось чином виробник міг зареєструвати, знаходячи в процедурі реєстрації якісь методики, як законно, чітко, але не проводячи великі клінічні дослідження, зареєструватись. От тому Шпаринки існують саме в реєстрації, да, вони колись ну існували зараз останні три роки до нас почали звертатися фармвиробники. Які раніше з тою доказовою базою вони реєструвалися без проблем. Зараз вони до нас приходять і кажуть, тепер нас з тою з доказовою базою не реєструють, нас направляють на проведення клінічних досліджень. Тепер наші той обсяг даних, який ми маємо, він не переконує експертний центр, який займається власне реєстрацією фармацевтичного препарату. І тому, скажімо. От, от так воно десь десь існує. І якщо препарат колись зареєстрували, вже дуже складно перереєструвати чи, чи зняти з реєстрації тисячі найменувань препаратів, і, і це це така велика велика проблема. Пане Юрію, ми маємо підсумовувати. Я вас попрошу відповісти дуже коротко, буквально ну не більше, ніж на півхвилини. Ось, де може людина дізнатися інформацію про клінічні дослідження, можливо, якщо вона ось потребує розглядає такий варіант для себе чи для своїх рідних. І що це за ресурси? Найбільш такий повний ресурс це реєстр клінічних досліджень на сайті децed.gov.ua. Там є розділ реєстр клінічних досліджень, і можна вибрати по певній хворобі, які клінічні дослідження ініційовані, і, і там спробувати щось знайти. Другий спосіб це міжнародна база даних: Clinical trials. Клінікал трайлс. Це в цій, в цій базі. Реєструються всі клінічні дослідження, які хочуть, мають претензію на, на світов, визнання світових і залучають пацієнтів. Так і ми на цьому будемо вже завершувати, тому що на жаль немає в нас більше часу. Я буду дякувати. Нагадаю, що в гостях у нас сьогодні був кандидат медичних наук, лікар Юрій Лебідь. Дякую вам, пане Юрію. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. На все добре. Дякую.